Ребята, хочу сьогодні прочитати молитву твор, як ми продовжуємо, як в нас війна є, і хочу вам описати псалом 13. По-українськи це псалом 13, а по-русски це псалом 12. Диригент псалом Давид. Доки, Господи, ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене. Ну, що з цього говорить? Господь каже. Доки Господь зовсім не звертатимеш до нас, типу, і ти відвертатимеш типу, обличчя від нас, доки буде нагромаджувати жур в моїй душі і щодня тужити свої серцем, доки мій ворог буде вели, величатись наді мною». Ну і що з цього йде, що доки буде типу, нагромаджуватись і журбою, і, і, і тужити серцем. Токи мій ворог, типа буде йти величитися наді мною. І, і, буде. Слянься і вислухай мене, Господи, Боже мій, просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном. Ну, це Господь просить, щоб, тіпа, щоб ми не заснули, щоб ми, якщо що, то вічно не заснули. І що був, насказав мій ворог, я його переміг, аби ті, що мене цікують, не зраділи, якщо я спотикнуся. Типа, що йде, якщо Господь сказав, що й ворог його переміг, то аби що мене, ну, щоб його не цікнуло, якщо я спотикнуся, тільки спотикнеться. Тож я покладаю надії на твоє милосердя моє серце радітиме твоїм спасіння. Заспіває Господь, який учинив мені добру. Ну і все, що він дає, покладає на милосердя до Його спасіння. За Господів ідуть і до, до доброти. Дивіться, там буде розсилочка наверху. Буде буде і руська, і українська буде амінь. I mean.